Дніпро готується до масштабного міжнародного півмарафону. 26 травня центральними вулицями нашого міста будуть бігти атлети з усього світу. Запросили на змагання і чемпіонів Олімпійських ігор. Еліта бігова, марафонська еліта – це кінійці. Як ми знаємо, це та країна, спортсмени якої завжди посідали перші місця усіх світових Олімпійських ігор. З року в рік спортивне свято стає дедалі популярнішим серед любителів бігу, зазначають організатори. Перша подія, якщо взяти там 4 роки назад, вона зібрала 1200 учасників. Сьогодні ми очікуємо до 5000 учасників по загальному, по всім дистанціям, враховуючи навіть і дитячі забіги. Цьогорічна програма півмарафону зазнала змін. Тепер випробувати свої сили дорослі спортсмени зможуть на дистанціях 21 кілометр, 10 та 4200, а діти змагатимуться на відстанях 1500 та 100 метрів. Також на атлетів чекають командні забіги та естафети. Змінився призовий фонд. Загальний призовий фонд складає 143 тисячі гривень. Ось за перші місця ми будемо виплачувати винагороди по 12 тисяч гривень, друге місце – там 10 тисяч. Було введено така номінація, як бонус за рекорд траси. Ті люди, хто поб'ють цей рекорд, вони ще додатково отримують по 5 тисяч гривень. В день півмарафону по всій дистанції працюватимуть 10 медичних екіпажів, слідкуватимуть за порядком патрульна поліція та муніципальна варта. Звертаємо вашу увагу, що на час проведення змагань будуть перекриті центральні вулиці міста. Юліана Каракаш, Микита Березін. Про Дніпро сьогодні.